Працівники амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Сільце, що на Іршавщині, обслуговують понад 3200 місцевого населення. Сімейні медсестри, лікар, два лікарі-стоматологи, сімейна медсестра фізіотерапевтичного кабінету, водій і дві молодші медсестри. За листопад місяць не було ніякої виплати. Чекайте. Толком відповіді не було ніякої. Ми не отримали ніякої зарплати, авансу 200 гривень. На цю зарплату не можна не прожити, не обезпечити сім'ї і не заплатити ні світло, ні газ. Хоч би вже дали ту зарплату, що ми її вже заробили. На нинішній день її немає. А це сілецький дитячий садочок номер 2. Тут працюють 15 чоловік, але говорити на камеру відмовилися. Причину не пояснили. Заборгованість із заробітної плати на сьогодні – питання номер один, каже сільський голова. До мене зверталися завідувачі десятків, щоб я поміг їм з вирішенням проблем. Ну, не знаю, на сьогодні якраз через півчаса начинається сесія сільської ради, будемо це питання вирішувати. Подивимося, що в нас залишило на кінець року, і якщо не перекриє район, то ми поможемо, думаємо, не залишимо їх, бо кожен чекає громадянин зарплату. Заборгованість бюджетникам – проблема не тільки села Сільце. Адже 85% працездатного населення Іршавщини працюють у державних установах. Усі 26 населених пунктів на сьогодні залишаються заручниками ситуації. На сьогоднішній день заборгованість по заробітній платі виникла до кінця року в розмірі 14 мільйонів 602 тисячі гривень. У нас заборгованість складає, в принципі, листопад і грудень місяць. Ми отримали вже підтвердження обласної ради, є моє розпорядження. Ми отримали стабілізаційну дотацію в розмірі 6 мільйонів 525 тисяч 900 гривень і медичну субвенцію 5 мільйонів 331 тисячі 100 гривень. Документы мы получили, это у нас заборгованность, которую мы перекрываем листопад, вот. Но грошей пока еще нема. Чиновники кажуть, роблять все можливе, аби зменшити розмір боргу. І вільні залишки коштів, і гроші з перевиконання бюджету направляють на виплату зарплати бюджетникам. Із 3 мільйони 200 тисяч коштів, які були розглянуті на сесії, яким було перевиконання району, ми 2 мільйони 900 практично використали для покриття заробітної плати за жовтень місяць. Це ті гроші, котрі могли сьогодні піти на дороги, могли піти на комунальні наші заклади. Коли люди не отримують зароблену ними заробітну плату, це в сім'ї не заходять кошти, а дітей сьогодні треба вдіти, нагодувати, відправити в школу, треба заплатити комунальні послуги. А, чесно кажучи, сьогодні ця проблема на Іршавщині. Без стабілізаційної дотації всю суму на місцях самотужки не погасять. Тому надія на державні гроші, аби люди зустрічали новорічні та різдвяні свята з повними гаманцями.